потім вони заходили в Крим навіть, вибачте, без зброї. Так, без важкої зброї. Вони зайшли і сказали, що це не ми. І люди вірили, що це не вони. Хтось повірив. І це велика проблема. Тому, звертаючись до вас, я хочу сказати, і через вас, ви даєте можливий цей незалежний медіа-контент. Це так важливо, щоб люди аналізували, бо залишаться без незалежності, без суверенітету, а це значить без майбутнього. Росія не буде бачити майбутнього для вашої держави незалежного. Вона бачить тільки себе. Can we move on? Наступне питання, будь ласка. I have two questions. Два запитання. Ну, перше, до нашого прем'єр-міністра. Чи є у Європейського Союзу якась інша думка щодо України і що Хорватія робить зараз? І запитання до президента Зеленського. Чи передбачається переговори із Путіним, воєнним злочинцем? Чи можливо це для вас, як для президента? Дякую дуже за ваше запитання. Я думаю, що є три таких важливих аспекти, які необхідні для того, щоб Україна перемогла. Перша річ – це патріотизм, ентузіазм захищати свою країну, свою свободу українським народом, українськими військовими. Мотивація українського керівництва і президента Зеленського. Друга річ, яка необхідна, це постійна підтримка для України. І, на мою думку, з політичного боку вона зараз міцніша, ніж будь-коли раніше за попередні десятиліття. І зараз очевидно, що з фінансового боку, і з економічного боку така підтримка надається, щоб Україна могла далі фінансувати її соціальна, економічна система, наскільки це можливо в таких умовах, але також постійна неперервна військова підтримка, тому що без військової підтримки демократичного світу не буде можливостей, щоб Україна могла себе захищати як в середньостроковій, так і в короткостроковій перспективі. Ну і по-третє, західні уряди західних країн мають дбати про те, щоб у нас, в наших країнах, була соціальна згуртованість, і щоб ми не дозволяли у наших країнах здійснюватися внутрішнім розломам, які врешті-решт не можуть зашкодити тій політичній єдності, які існують на цей час. І оце та формула, яка, на мою думку, має бути реалізована. Хорватія постійно підтримує Україну і збройно, і економічно, і ми будемо продовжувати робити це в майбутньому. Ми запропонували формулу миру, і де є абсолютно конкретна послідовність дій, яка однозначно призведе до закінчення війни, бо ми хочемо миру. І все, чому ми всі говоримо, як ми збираємось, і як ми підтримуємо Україну, ми не підтримуємо війну. Ми підтримуємо перемогу. Це наслідок війни. Ми підтримуємо мир. Тому вже так, а вже ж буде фіксація закінчення війни. Але тільки за цим великим столом, там, де будуть порядні сидіти держави, а представник Російської Федерації, мені дуже складно, хто на той час буде представником Російської Федерації, який без бою спочатку виведе всі війська з нашої території, тоді починається дипломатичний формат. А якщо ми силою будемо вибивати їх всіх до кінця, то з такими людьми нема про що говорити в цілому, тому що ми втратимо людей. Втратимо, і будуть велика кількість жертв. Про що з цими людьми в цілому говорити? Вони повинні бути ізольовані, не рукопожатими. Ось і все.
Інформаційна агенція Уніан Україна, будь ласка, в центрі. Дякую. Сенко Віталій, Уніан. Перше запитання до пана президента Зеленського. Пане президенте, розкажіть, будь ласка, про поточну стадію формування спеціального трибуналу. Чи відповідає інтересам України формула гібридного трибуналу? Також скажіть, будь ласка, чи є якесь просування в контексті можливої розмови з Сі Цзіньпіном? And also, I would like to address one question to the European guests. До європейських гостей запитання. Як саме ви підтримуєте створення спеціального трибуналу для України для того, щоб притягувати Росію до відповідальності на злочин агресії? І чи є єдність серед європейських держав щодо того, щоб покарати конкретно Володимира Путіна і його найближче коло? Запитання. Перш за все, ми працюємо над тим, щоб був трибунал. Я впевнений, він буде, тому що справедливість і відповідальність – це пріоритет номер два після перемоги, як перемога, яка є пріоритетом номер один. А вже ж трибунал буде після закінчення війни. Що стосується етапів, як ми до цього можемо прийти, перш за все, політична міжнародна підтримка нам потрібна, над цим працюємо. А саме текст відповідної резолюції для майданчику Організації Об'єднаних Націй. Там всі шукають різні країни, шукають різні компроміси. І той варіант, про який ви згадали, гібридний, він також є і в медіа, і серед, не буду говорити кого, я думаю, ви здогадуєтесь, кількох наших партнерів, дійсно дружних партнерів, але тим не менш ми поки що бачимо наш варіант і над цим працюємо. Ми розуміємо, для нас головне набрати велику кількість держав, щоб велика кількість держав була об'єднана. І об'єднано вже підтримувати ту чи інший формат відповідної резолюції. Це буде степ номер один, а потім вже перейдемо до практичних кроків щодо трибуналу. Ми працюємо на рівні, на лідерському рівні, на рівні Міністерства закордонних справ, на рівні дуже потужно працюємо на різних майданчиках, на рівні Генеральної прокуратури України. Працюємо разом із ICC. Ви бачите результат від ICC і результат відповідний щодо вироку за депортацію лідеру Російської Федерації. Мені здається, що це дуже потужний результат, дуже серйозний сигнал, і практичний, і політичний. А зараз, як ми говорили з колегами тільки що до прес-конференції, що в цілому всі боялися питання трибуналу. Всі боялися. Але момент наших доказів щодо депортації наших дітей, це дуже серйозний чинник був, дуже серйозний. А тепер ще є вирок, по чому? Це ж питання не тільки справедливості, це питання просто трагедії, як це силою вивозити дітей. Тому такі чинники, вони, я думаю, дуже сильно вплинуть на принциповість і максимальну жорсткість формулювання відповідної резолюції. Я думаю, це буде головний поштовх. Молдова підтримує ідею створення спеціального трибуналу, і ми, звичайно, подивимося, як виглядатимуть деталі і конкретні елементи цього трибуналу. Зараз у нас близько 100 тисяч українських біженців, і ми можемо допомогти у збиранні інформації. Ми можемо працювати з людьми, які стали свідками злочинів проти людства, і з тими, проти кого чинилися ці злочини, тому що ми можемо спілкуватися із людьми, які звідти, де відбулися найгірші речі. Отже, в цьому плані Молдова може надавати свою підтримку, але ми маємо далі дивитися, як буде розвиватися це питання. Наступне питання можемо? Отже, останнє питання від ЦДФ, міжнародних медіа.
пане президент Зеленський, цього ранку у Бучі. От можна сказати, що рік тому Буча змусила світ пробудитися. Пройшов рік. Чи вважаєте ви, що світ досі пробуджений у питанні війни в Україні? Пробуджений. Чи вже? До кінця пробуджений. Я думаю, що багато речей змінилось. Багато країн і лідерів змінили свою позицію. Вони, це не можна сказати більш тепло, тому що це війна. Це не підходить таке слово, а більш серйозно і більш глибоко зрозуміли ситуацію щодо України, щодо нашої незалежності. І більше на нашому боці сьогодні, ніж це було рік тому. Буча, на жаль, таке потепління в відносинах, на жаль, базується і на такому кривавому прикладі, як Буча, коли багато людей, лідерів, дійсно розплющили очі на діяльність Росії і по-іншому почали на це дивитись. І на них вже не працює те, про що ми сьогодні говорили з колегією Словацької Республіки, про те, що ці наративи вже не спрацьовують з багатьма лідерами. Я вважаю, що це так, наслідки дій Росії, але ж і велика робота всіх під нашої команди, до всіх ж наших журналістів, тощо інформаційна перемога тим, щоб все ж таки інформація розплющувала очі і давала можливість побачити і почути правду. І це дуже важливо, але все одно багато ще людей, які борються з собою і з історією відносин з Росією, і вони є, ці представники, і на інших континентах, і, на жаль, навіть у Європейському Союзі, які ще борються навіть зі своїм суспільством, хочуть балансувати. І вже навіть їх громадяни їм кажуть, розкрийте очі, Боже, а деякі ще не готові. Але все це прийде. І прийде цей час, тому що з кожним місяцем, з кожним днем все більше і більше і більше людей на нашому боці. А якщо людей, то значить буде більше лідерів або не буде цих лідерів, тому що суспільство вирішує, хто є лідер. І тому мені здається, що так, але ще є держави, які, ви знаєте, які... Напевно, їм складно до кінця бути на нашому боці по різних причин. І тут, відповідаючи вам на ваше питання, я можу одночасно відповісти і на частину питання того, про яке я не відповів. Що у нас з лідером Китаю? Ось мені здається, що саме це той час, саме це один із тих лідерів, які, вагаються, да, скажімо так. І мені здається, для нас дуже важливо робити все, щоб задіяти в перемозі над війною максимум держав. Як би далеко вони не були. І мені здається, що це і є в цілому перемога. Перемога світу над війною. І це так важливо. Тому що після нашої перемоги важливо зробити такий приклад, так, нашою державою і нашими жертвами, на жаль, але повинен бути приклад для всього світу і для всіх великих держав, які навіть думають про ту чи іншу агресію. Це важливо, жити в гармонії, в світі і без жертв. Це дуже важливо, якщо ми хочемо розвиватися. І тому ми і відправляємо сигнали таким державам і говоримо, що ми готові зустрічатися, обговорювати, говорити і разом перемагати агресію Російської Федерації. Очікуємо відповідей деяких держав. Дякую, це було останнє запитання. На цьому прес-конференція добігла кінця. Дякую. Окей. Okay. Thank you so much.